За рік після нормандської зустрічі Україна виконала всі умови звільнення 200 полонених. Місто Станиці, нові КПВВ – не тільки результати зустрічі нормандських лідерів у Парижі рік по тому. Рік тому команда президента України активно готувалась до переговорів у Парижі. Це був історичний день. 9 грудня 2019 року в Єлисейському палаці лідери країн нормандської четвірки сіли за стіл переговорів, які до цього були заблоковані 3 роки. Про результати переговорного процесу та його наслідки – далі пряма мова. Найважливіші досягнення Паризького саміту рік тому – це дійсно припинення вогню. Цей режим тиші рятував життя дуже багатьох солдатів і місцевих мешканців на Сході. Я був теж обмін полонених 2 рази, це теж було дуже важливо. Були інші досягнення, як відкриття 2 нових КПВВ. Як на мене, Мінськ є і залишається форматом без альтернативи для наступних і майбутніх добрих результатів. І Нормандська четвірка, Франція, особливо Німеччина, стоять пліч-опліч з Україною в боротьбі, щоб подолати цей конфлікт. В українському суспільстві ми вже так звикли, що є виключно мінські домовленості, і нам постійно говорили, що альтернативи їм немає. І саме рік по тому, саме на нормандській зустрічі перед лідерами країн, наших європейських партнерів, перед Німеччиною, перед Францією, перед президентом країни-агресора Володимиром Путіним, саме наш президент поставив перший раз під сумнів виконання мінських угод. І вся справа в тому, що виконання мінських угод, як вони прописані, для нашої країни означає капітуляція. І вже рік президент Зеленський доводить те, що спочатку український прапор на українських кордонах, і лише після того вибори на окупованих територіях, які повинні бути звільнені від всіх бойовиків, від всієї військової техніки, спочатку безпекові умови, спочатку наші кордони, а потім уже виконання умов стосовно виборів. Важливим є гуманітарні аспекти, зокрема повернення заручників додому, відновлені мости та КПВВ. Не менш важливим є й дотримання режиму тиші. Хочу вкотре запевнити всіх. Українська держава ніколи не кине свого громадянина на призволяще. Цей принцип непохитний і так буде завжди. В яку б халепу, в якій частині світу не потрапила людина. Це один з базових принципів політики президента Зеленського. Це одна з ключових задач, які я ставлю українським дипломатам. Це і звільнення з полону українців, які утримувалися в Росії та на тимчасово окупованій території України. І допомога тим нашим громадянам, які несправедливо засуджені в інших країнах.